Вітаю, друзі! З вами знову Тарас і програма «Збройова школа». Сьогодні ми з вами продовжуємо тематику високоточної стрільби. І сьогодні ми з вами проведемо тренування з високоточної стрільби із нестабільних положень. Якщо ви пригадуєте, взимку ми знімали один із стрілецьких турнірів, який називався «Холодні ігри». Це був турнір з високоточної стрільби за правилами PRS. На ньому стрілкам доводилось виконувати різноманітні вправи, стріляючи на середні та великі відстані із різноманітних позицій, із імпровізованих положень. Найближчими днями пройде наступний турнір такого формату, який називається «Весняний грім». І саме до цього турніру я буду сьогодні готуватись і заодно хочу показати вам, як це відбувається. Якщо ви дивились минулу серію нашої програми, то ця гвинтівка, напевне, видасться вам знайома. Це гвинтівка Хова 1500 із повздовжним ковзуючим затвором, яка покладена у сучасне модульне шасі українського виробника бренду Automatic. Зверху на цій гвинтівці встановлено оптичний приціл компанії Night Force із змінною кратністю від 7 до 35X. А зверху на прицілі я змонтував особливий пристрій. Це камера типу GoPro, яка допоможе мені показати вам ту саму картинку, яку я буду бачити у приціл під час пострілу. Гвинтівка Хова 1500 у даному випадку представлена у калібрі 6,5 мм Крідмор. Набій цього калібру, виглядає він ось таким чином. Він дуже нагадує усім знайомим 308 калібр, але діаметр кулі тут 6,5 мм. Завдяки цьому віддача трошки менша. Стріляти з такої гвинтівки із незручних положень простіше, а за балістичними характеристиками куля калібру 6,5 мм виявляється значно ефективнішою, ніж куля 30-го калібру, тобто 308-го, при стрільбі на великій відстані. Ну, сьогодні великих відстаней у нас на полігоні немає, ми обмежені дистанцією 100 метрів, але ми можемо це компенсувати. Якщо не можемо стріляти по стандартних мішенях на великій відстані, тоді ми можемо стріляти по маленьких мішенях на відстані короткій. І таким чином наше тренування буде більш-менш ефективним. Ось така мішенна установка, яка складається із сталевих броньованих цілей, які зменшуються за розмірами, така установка називається англійською мовою «Know your limits», тобто «Знай свої межі». І вона призначена для того, щоб з'ясувати, наскільки влучно можна стріляти на даній дистанції із даного конкретного положення. Нашою основною ціллю на сьогоднішньому тренуванні буде гонг номер 2, 5-сантиметровий, який має кутову величину трошки менше 2 кутових хвилин. Тому що на турнірах з високоточної стрільби більшість цілей мають розмір від 1 до 2 кутових хвилин на усіх дистанціях, від коротких до великих. Ну, а тепер пристрілка. Приступаємо. Чотири постріли, і за результатами пристрілки я бачу, що для того, щоб гвинтівка била чітко у ціль, треба внести один клік ліворуч, тобто змістити точку влучання на 1 сантиметр ліворуч. Зараз я це зроблю, перевірю ще одним пострілом, як відпрацювала гвинтівка поправку, і ми будемо готові продовжувати наше тренування. Я гадаю, ви зауважили, що навколо мене розташовано чимало різноманітних чудернацьких предметів, які, в принципі, не дуже часто зустрічаються на стрілецьких рубежах. Пояснення цьому дуже просте. Я тримаю у руках ось таку роздруківку, таку книжечку, яка називається «Matchbook». Це опис вправ, які будуть стрілятись на стрілецькому турнірі «Весняний грім». І для вашого розуміння я хочу процитувати вам кілька вправ, яким чином їх доведеться виконувати. Ось, наприклад, етап номер 1. Яйце долі. Опис рубежу. Стрільба з покришки, яка розташована горизонтально на землі. Мішень – куряче яйце на відстані 240 метрів.
Або наступний етап – стрільба з покришки, яка вкопана в землю вертикально, поперек напрямку стрільби. Мішень – металева банка на відстані 240 метрів. Також можна зауважити ще такі речі, як, наприклад, етап номер 5 – їжачок. Імітація протитанкового їжака з дерев'яних брусів. 4 постріли по одному з кожної позиції на їжаку. Або етап номер 6 – барикада. Барикада з листа фанери спеціальної форми з отворами для стрільби. Мішень – гонг 20 см на дистанції 350 метрів. Подібних вправ на цьому турнірі очікується більше десятка, і тому сьогодні я сподіваюся трошки потренувати власні навички стрільби із оцих предметів, які описано у даному матчбуку. З покришки, із будівельної драбини, із ось такої барикади, виконаної із звичайної палети, із триподу, тобто фотоштативу, а також з інших імпровізованих положень. Справа номер 1 – стрільба з покришки. Основна помилка, яку я зауважив на минулому турнірі, полягала ось у чому. Багато хто із стрільців ставив гвинтівку ось таким чином, сошками, на найвищу точку на покришці. І після цього намагалися утримати приклад гвинтівки у підвішеному стані, прицілитись і зробити постріл ось таким чином. Я думаю, нашу мішенну камеру ви можете бачити, що таке положення дуже нестабільне. І навіть у холостому режимі вицілити найменший гонг буде досить складно. Тому, що я рекомендую? Якщо вам потрібно стріляти з центру покришки і не вистачає довжини зброї для того, щоб комфортно розміститись, вам треба розкласти налаштування прикладу, тобто зробити його максимально довгим. Розкладаємо на всю довжину. І тепер гвинтівка стала трошки довшою. В даному випадку це зручніше. І пункт номер 2. Нам необхідно використати мішок під прикладом, тому що тепер ми можемо це зробити. Шукаємо нашу ціль, наводимось, приклад стоїть на мішку, трошечки підпираємо його плечем, стабілізуємо дихання, і положення гвинтівки на покришці стало майже монолітним. Давайте перевіримо, чи влучимо ми за допомогою стрільби гарячої. Для того, щоб не витрачати набої, я одразу почну із найменшої цілі. Так, на жаль, ціль номер 1, наш найменший гонг, ми вже втратили. Тому що він не витримав влучання кулі калібру 6,5 Крідмор і полишив нас на сьогодні. Тому в наступних правах перейдемо на гонги трошки більшого діаметру. Ще одне типове положення для стрільби з покришки – це положення поперек напрямку стрільби. У даному випадку у нас вже немає варіантів, яким чином розташувати гвинтівку цілком, тобто і сошками, і руків'ям, або сошками та прикладом. Багато хто намагається стріляти просто поставивши на покришку сошки і утримуючи приклад у руках. Це дуже нестабільне положення, і я не рекомендую навіть намагатися так робити. Чим тут можна зарадити? Використаємо мішок. Великий мішок, який розміщується між сошками та магазином і дозволяє вкласти, надійно вкласти на нього гвинтівку. Як бачите, гвинтівка добре збалансована, і при цьому вона добре лежить на такому мішку. Тепер основна проблема – це зайняти таке положення, щоб не заважати гвинтівці залишатись стабільною і наведеною на ціль. Давайте подивимось, як це виглядає при холостому прогоні. Положення, яке я зайняв зараз за цією покришкою, далеке від стабільності, через те, що хитається і сама покришка, і хитається гвинтівка, а також хитає вітром ще й мене.
Але, вибравши момент і добре зафіксувавши гвинтівку лівою рукою, можна спробувати влучити навіть у невеличку ціль. Давайте подивимось, як це відбувається. Одним із традиційних етапів на будь-якому турнірі є стрільба з так званої барикади. Зазвичай це щит фанери або ДСП, у якому виконано отвори різної форми. Ну, у нас в даному випадку це ось така палета. Така барикада, вона являє собою ще один приклад перешкоди, на якій у нас є лише одна точка опори для гвинтівки. І треба придумати, яким чином використати її максимально ефективно. Як це роблять стрільці? Я багато разів бачив ось такий варіант. Гвинтівка просто вкладається зверху. І стрілець намагається знайти більш-менш стабільне положення за гвинтівкою. Зараз я вімкну камеру. І спробуємо виконати постріл в холосту. Якщо не знайти більш стабільне положення, то влучити у нашу невеличку ціль розміром трошки менше 2 кутових хвилин буде дуже складно. Лише чудо, можна сказати, залетить ваша куля у цю ціль. Тому нам потрібно подумати, як стабілізувати положення гвинтівки на такій перешкоді. Що я пропоную? Є кілька варіантів, які ми можемо тут використати. Варіант номер один. На гвинтівці є магазин. І це дуже непогана поверхня для того, щоб спертись магазином на барикаду. Я вкладаю гвинтівку, посуваю її вперед і добряче навалююсь на гвинтівку усім тілом. Стало трошки стабільніше за рахунок того, що ми затисли гвинтівку між нашою барикадою та плечем. Але і в такому положенні шанс промаху досить таки великий. Але є інший спосіб стрільби із таких положень. Він вимагає використання мішка. Цей спосіб називається стрільба вільним або напіввільним відкатом, при якому утримання гвинтівки виконується мінімально. Давайте побачимо, як це відбувається за допомогою справжнього пострілу. Я наводжу гвинтівку на ціль лівою рукою і намагаюся утримувати її у такому положенні таким чином, щоб ні моє плече, ні моя права рука не сунули гвинтівку з цілі. І при цьому обережно витискаю спусковий гачок. Влучання і, здається, ми втратили другий гонг. Але нічого, у нас є ще кілька. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли вам треба стріляти з вікна барикади. Вікно – це отвір, який знаходиться на якійсь висоті над землею. Зазвичай абсолютно випадкові, непередбачувані. Ось це буде наше вікно. І зараз спробуємо виконати з нього прицільний постріл. Значить, що тут можна запропонувати? По-перше, вам необхідно зайняти положення з коліна або положення сидячи. Зверніть увагу на розташування правої ноги. Ставити її максимально вертикально, близько до прикладу, для того, щоб покласти на це коліно вашу праву руку, а також для того, щоб надійно впертись коліном та плечем правої руки у приклад гвинтівки. Ще один варіант. Тут нам може стати у нагоді мішок, ми можемо підкласти його ось так під пахву, для того, щоб трошки зменшити пульсації, які передаються від нашого тіла на гвинтівку. І після цього спробувати виконати цю вправу. А тепер спробуємо один раз справжній постріл. Не забувайте також, що у вікна є вертикальна площина, на яку ми можемо оперти нашу гвинтівку боком. Для цього треба захистити приціл, посунути її вбік
і розмістити гвинтівку ось таким чином. Тепер спробуємо влучити. Влучання майже в центр гонга. Переходимо до наступних елементів нашого тренування. Ось така будівельна драбина також може зустрітись вам на стрілецьких турнірах. Як бачите, сама по собі вона є дуже хиткою точкою опори, і тому точно стріляти із неї – це, ну, в принципі, ціле мистецтво. Що ми можемо тут придумати? Для початку спробуємо найскладніший варіант – це стрільба із верхнього щабеля цієї драбини, власне, з її найвищої точки. Більшість стрільців пробують відбалансувати зброю, поклавши її цівкою на цей щабель, і якимось чином намагаються утримати гвинтівку за приклад. Усе це балансує під дією вітру, під коливаннями самої драбини. І мені здається, що такий спосіб для точної стрільби не годиться. Що я можу запропонувати? По-перше, ми можемо поставити гвинтівку ось таким чином, сошками на драбину. І для того, щоб надійніше зафіксувати нашу зброю, лівою рукою я тягну драбину разом із сошками на себе, впираючи гвинтівку собі у плече. І відповідно плечем навалююсь трошки вперед. Таким чином я намагаюся ніби затиснути гвинтівку між двома точками. Така стрільба, в принципі, може бути досить влучною. Візьмемо наш улюблений великий мішок, покладемо його ось таким чином і затиснемо між сошками та магазином. І тепер, лівою рукою наводячи нашу гвинтівку на ціль, ми стріляємо напіввільним відкатом, намагаючись не зрушити гвинтівку з нашої цілі при виконанні пострілу. Така стрільба також може бути досить результативною, і давайте це перевіримо. Заряджаємось. Ледь-ледь торкаюся гвинтівки плечем. Дуже ніжно обхоплюю правою рукою. Промах. Спробуємо ще раз. Влучання. Ось таким чином працює техніка стрільби напіввільним відкатом. І у деяких випадках можна застосовувати саме її. Переходимо до інших щабелів. І ось тут ми маємо чудовий приклад того, як нам може допомогти наш мішок. Він дуже стабільно лежить на цій площадці нашої драбини. І відповідно зробити точний постріл із такого положення не буде викликати жодних проблем. Я продемонструю це вхолосту. Наводимо гвинтівку, утримуємо її у такому положенні. Мінімально торкаємось іншими частинами тіла. Постріл. Абсолютно ідеальна позиція для стрільби з гвинтівки із цього положення. Виконувати стрільбу із середніх щабелів драбини дуже незручно, тому що положення сидячи, це надто низька висота, а для положення лежачи вона надто висока. Стабілізувати гвинтівку на цьому щабелі досить складно, але це можна зробити. Давайте подумаємо, яким чином. По-перше, намагайтесь за будь-яких умов не завішувати лікоть правої руки у повітрі, тому що якщо у нього немає надійної опори, то і при пострілі гвинтівка може податись униз, і це призведе до промаху. Давайте підставимо сюди мішок, влаштуємось ось таким чином,
і розташуємо лікоть правої руки на мішку. Тепер дивіться, лівою рукою я притискаю гвинтівку уперед і праворуч до правої стійки цієї драбини. Правою рукою я також трішки притискаю гвинтівку до правої стійки. Для того, щоб вперти гвинтівку у стійку і таким чином зробити її положення при пострілі максимально стабільним. Ось так це виглядає в холосту. Навіть найменшу ціль з допомогою надійної фіксації гвинтівки не тільки вперед на горизонтальній площині, але й по вертикалі, з допомогою вертикальної стійки, ви можете вражати навіть найменші цілі. Це настільки просто, що виглядає навіть не цікаво. Одним із основних засобів для допомоги стрільцям-високоточникам є ось така тринога, або ж фотоштатив. Це звичайний штатив, на якому встановлено площадку для фіксації на ньому гвинтівки. Єдиний момент, який варто розуміти, це те, що такий штатив має бути міцним для того, щоб витримати і вагу гвинтівки, і її віддачу при пострілі. За допомогою площадки для встановлення гвинтівки робиться це дуже просто. Поставили, затягнули, і тепер гвинтівка у вас зафіксована на штативі. Для наведення її на ціль вам треба відпустити голову штативу і навести за допомогою механізму наведення, навести гвинтівку на ціль. Але стрільба із фотоштативу може бути дуже стабільною і дуже результативною, навіть із положення стоячи. За рахунок зміни висоти ніжок цього штативу можете використовувати його для стрільби стоячи, сидячи, з коліна і із будь-яких інших положень. Є ще один спосіб використання штатива, якщо у вас немає спеціальної площадки для встановлення в нього гвинтівки. І зараз я його також продемонструю. Ось таким чином виглядає фотоштатив без штативної голівки. Якщо ви не займаєтесь фото- чи відеозйомкою, то вона вам не потрібна, і придбання штативу без неї значно здешевить цю штуку. Для того, щоб стріляти з подібного штативу, нам знадобиться мішок. Бажано особливий мішок спеціальної форми, який добре сяде, власне, на триногу штативу. Після цього, як ви поставили його на триногу і добряче втрамбували, ви можете ставити зверху гвинтівку і стріляти з мішка, як і з надійної точки опори. Ось таким чином ви можете стріляти досить точно і, відповідно, використовувати штатив для точної стрільби із тих положень, коли іншого варіанту фіксації гвинтівки у вас немає. Позиція гвинтівки на цьому мішку, на такому міцному штативі, вона досить монолітна і, відповідно, влучити у невеличку ціль, ну, повинно бути досить просто. Зараз побачимо. Ціль вражено і гонг залишився на місці. Ось так проводиться стрільба із штативу з його горішньої позиції. Але це не єдиний варіант використання штативу у якості допомоги для стрільця при стрільбі з нестабільних положень. Давайте побачимо, яким чином ми іще можемо використати такий зручний засіб, як штатив. Припустимо, вам необхідно стріляти із перешкоди, із барикади ось такої висоти. І при цьому треба зробити це швидко. У вас немає часу розміщувати мішки, трамбувати їх і так далі. Викидаєте гвинтівку і у якості допомоги у вас є штатив. Яким чином його можна ефективно використати? Якщо це дозволено правилами турніру, ви можете використати його замість заднього мішка у якості опори. Лівою рукою, яка тримає приклад, ви затискаєте одночасно і приклад, і ногу вашого штативу. Обхоплюємо штатив, навалюємось на приклад
і пальцями фіксуємо приклад на штатив. За рахунок стійкості цієї триноги, положення гвинтівки для стрільби у такому вигляді залишається дуже і дуже стабільним. І це очевидна перевага, ніж якби у вас не було цієї третьої точки опору у вигляді фотоштативу. Перевіряємо, наскільки влучно ми можемо стріляти за допомогою гарячого пострілу. Утримуємо пальцями приклад і одночасно ногу штатива. Наводимось на нашу ціль. Постріл. І, на жаль, результат пострілу такий, що вся наша мішенна установка впала і доведеться йти її піднімати. Але, як бачите, результат нашої стрільби із штативу у якості заднього опору абсолютно очевидний. Це дуже важлива підмога, якщо вона у вас є. Що ж, друзі, ось таким було наше сьогоднішнє тренування із високоточної стрільби з нестабільних положень за правилами PRS. Я сподіваюся, що у цьому ролику мені вдалося дати вам якусь корисну інформацію про те, яким чином можна набувати більш-менш стабільного положення для стрільби, як саме необхідно використовувати такого помічника, як стрілецький мішок, яким чином можна працювати із триподом, із штативом, і яким чином можна замінити його використання більш доступним та дешевим способом. Я нагадаю, що ми сьогодні стріляли із гвинтівки Хова 1500 у шасі українського виробника бренду Automatic. Ну а тим часом рекомендую усім тренуватись якомога більше та частіше, у тому числі на комфортному стрільбищі стрілецького клубу «Купол», на який усіх запрошую. До наступних зустрічей у рамках програми «Зброєва школа» на телеканалі «Трофей».